Інформаційний підсумок суботи у викладі кореспондентів Суспільного у студії Руслана Ткачук. Вітаю! Сьогодні в Україні День пам'яті жертв голодоморів. О 16-й годині в знак пам'яті загиблих вінничан запалювали свічку. Нагадаю, цього дня вшановують жертв голодоморів 1921, 23, 1932, 33, 46 та 47 років. За словами історика Валерія Лиципи, на Вінничині у 1932-33 роках офіційно від голоду померли 81 тисяча українців. Наша область у переліку регіонів, які найбільше постраждали від геноциду. Прокуратура області скерувала до суду обвинувальний акт щодо колишнього старшого оперуповноваженого Сергія Пивовара, якого підозрюють у перевищенні своїх службових повноважень, що призвели до смерті вінничанина Олександра Комарницького. Нагадаю, 11 червня правоохоронець запропонував Комарницькому бути понятим під час вилучення бойових припасів. Отримавши відмову, між поліцейським і перехожим стався конфлікт. Правоохоронець наніс чоловікові удар кулаком в обличчя. В результаті Комарницький впав та вдарився головою об асфальт. Його госпіталізували до лікарні швидкої допомоги, де він помер, не приходячи до свідомості. На час розслідування Пивовара відсторонили від виконання службових обов'язків, а потім звільнили. 14 листопада у Вінницькому окружному адміністративному суді розглядали позов Сергія Пивовара про відновлення на посаді. Однак засідання перенесли на 20 грудня через неявку позивача. На час досудового розслідування Сергію Пивовару обрали запобіжний захід, домашній арешт. Справу кваліфікували як перевищення службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. Якщо провину Пивовара доведуть, йому загрожує від 7 до 10 років в'язниці. «Black Soil» – фільм під такою назвою презентувала команда «Ukraine Gravity» у Вінниці. Це перший професійний повнометражний український велосипедний фільм, каже один із авторів фільму Олександр Сталовєров. Додає, ідея створення фільму – популяризація велоспорту. Команда працювала над ним протягом 2 років, знімали фільм у 4 різних локаціях – Словенія, Австрія, Буковель та Українські Карпати. У кожному регіоні автори фільму розповідають про людей, які відіграють значну роль для велосипедного світу цієї країни. Про людей, у яких це більш ніж робота, у яких це життя. В нас титри йдуть декілька хвилин, там дуже багато людей, але в нас четверо. Це я, мій товариш і засновник теж команди «Ukraine Gravity» Орест Ватаманюк, наш фотограф Олексій Марусик і наш відеооператор Дмитро Лукінчук. «Black Soil» в перекладі означає «чорнозем», тому це є характерною назвою саме для України, українського фільму. Ми хочемо донести усім глядачам, що гірський велосипед він є доступний, що він є цікавий. І хочемо пробудити бажання в наших глядачах просто після перегляду цього фільму взяти свій велосипед і поїхати в гори. Презентація нашого фільму відбулася вже у Львові, у Івано-Франківську, у Києві, сьогодні в Вінниці, а завтра ми відправляємося до Одеси. Штраф у розмірі 440 гривень за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортного засобу і будинку, а також штраф у розмірі 20 400 гривень з позбавленням права кермувати автомобілем на 3 роки за керування транспортним засобом у нетверезому стані. Таке покарання загрожує 21-річному вінничанину, який сьогодні вночі не впорався з керуванням, виїхав на тротуар та врізався у житловий будинок на перехресті вулиць Замостянська і Коцюбинського. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції області Анна Олійник. Додає, водія затримали працівники поліції охорони під час патрулювання міста. Опісля викликали слідчо-оперативну групу та патрульних. З місця події водій та пасажири автомобіля ВАЗ-2114 намагалися втекти. За цим фактом на водія автомобіля склали 2 адміністративних протоколи. Олійник додає, 21-річний вінничанин вже притягувався до відповідальності за кермування транспортним засобом у нетверезому стані. Казки у лялькові вистави перетворюють вихованці креатив-студії «Орхідея». Так, у гуртку популяризують читання, розповіла Суспільному керівниця Ірина Мухар. Сценарій пише вона, іграшки та декорації виготовляють діти разом з батьками. Більше розповість Олена Карбівська.
До початку вистави «Країна загубленого часу» півгодини. Актори, а це вихованці креатив-студія «Орхідея» Вінницького міського палацу дітей та юнацтва, перевіряють реквізити. Андрій, ні, не так. Що? Подивись, чи там немає булок. Та звіряють сторінки з текстом. Тут в нас знаходиться текст. Тут реквізити, і ось тут також реквізити. На цих стільчиках сидять актори. Працювали творча група і батьків, і вихованців, я їм дуже вдячна. Сьогодні дебют нашого вихованця Андрія Шевчука, хлопчик в нас грає головну роль. Чи знаєте ви, що на світі є багато дітей, які даремно витрачають час? Це Петя Зубов, самий головний персонаж цієї вистави, а це той же самий Петя Зубов, тільки після перетворення, старий. Хлопчик Петя Зубов, він дуже любить поспати, він постійно прогулює уроки і ніколи не хоче вчитися. За сценарієм музичної казки до хлопців та дівчат, які гають час, приходять чаклуни, розповідає Андрій. Вони за допомогою магії забирають хвилини життя у дітей та перетворюють їх на молодість для себе. Чигрики, мігрики, шаранди, баранди, що від вас пішло, до нас прийшло, що від вас пішло, до нас прийшло. Лялькову виставу «Країна загубленого часу» вихованці підготували за мотивами одноіменної казки Євгена Шварца. Для постановки пошили 18 ляльок у панчішній техніці. Юлія Пухач у виставі грає три ролі, одна з них – чарівника Андрія Андрійовича. Спочатку я думала, що це дуже складно буде розмовляти якимось чоловічим тоном чи щось інше. Але коли я взяла ці ляльки в руки, я так вжилася в роль, мені це так сподобалося. Найскладніше у пошитті ляльки, розповідає Юлія, це відтворити міміку. Саме тому використовували старі панчохи. Це звичайні порвані колготки, які ми використовуємо для основи голови. Як ви бачите, тут ніс, він прошитий тілесною ниткою. Кожна деталь прошивається між собою і затягується сильними вузлами. Ідею перетворювати казки у вистави Ірина Мухар почала втілювати 3 роки тому. Каже, так діти не лише читають твори, але й вчаться їх аналізувати, адже потім потрібно створити образ кожного персонажа. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, новини на Суспільному, Вінниця. Вінницькі черлідери обратимуть участь у чемпіонаті України. Змагання проходитимуть у Києві з 30 листопада по 1 грудня. Що таке черлідинг і хто представлятиме нашу область на всеукраїнських змаганнях, дізнавалась Іванна Дівінська. Любимо свою країну, для вас веся Україна! Так вінницькі черлідери готуються до змагань, які відбудуться за тиждень. Цього року у столиці за кубок змагатимуться 63 вінничанки. Тренерка дівчат Яна Вихованець до черлідингу прийшла з професійного спорту 5 років тому. Я професійна акробатка, майстер спорту міжнародного класу. Подивилась кілька фільмів про американський черлідинг, поїхала на семінари, дізналась, що це таке, і вирішила зробити команду. Усі танці у черлідингу починаються з обов'язкових азів, каже Яна Вихованець. База – це чер-руки, тобто діти мають вивчити певний алфавіт букв, які вони роблять з рук. Вони мають знати назву та як їх показати. Хай, лоу, хай тачдаун. Опісля спортсменки у різних вікових категоріях готують номери до змагань. Чер-стрибки – це основа, вони мають їх вивчити, без цього композицію скласти неможливо. Це середня група основного складу. Капітан збірної Анна Осадчук. Черлідингом займається 5 років. Кожне тренування завжди намагається їх майже не пропускати. Завжди спосіб, що для мене черлідинг – це як частина мого життя, намагаюся вирішити взагалі від нього. Разом на тренування ходять дочка і мама Кучми. Каже, не уявляє свого життя без черлідингу і Марія Кучма. Перед змаганнями більше хвилюється мама, розповідає Кучма молодша. Я постійно говорю, що не потрібно хвилюватися, я тебе дуже люблю, ви добре виступите. Ніколи в житті не танцювала і трошки було страшно, якщо чесно, тому що немає досвіду зовсім ніякого. Я не знала, чи в мене взагалі вийде. У Катерини Кучми і ще у кількох матусь вийшло. Вони готуються до чергових змагань і розповідають про найближчі плани на майбутнє. В перспективі Європа, а далі світ. Звичайно, ми б дуже хотіли і мріємо поїхати. На підвіконні тренувальної зали близько 20 нагород. За словами тренерки Яни Вихованець, сподіваються іще на одну з цьогорічного чемпіонату України з черлідингу. Івана Дзівінська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
На сьогодні все. Я прощаюся з вами і бажаю вдалих вихідних.